Послання 132. Важливість таїнств. Шлюб і перше святе причастя. Середа, 6 липня 2011 року. 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, спостерігай зараз, як віра моїх дітей починає зростати і квітнути. В той час, як в світі є багато темряви, світло моїх послідовників стає яскравішим з кожним днем. Через полум'я Святого Духа, яке зійшло на весь світ. Сьогодні, моя дочко, я хочу нагадати всім моїм послідовникам про важливість молитви для полегшення страждань у світі. Ваші молитви допомагають зараз запобігти багатьом передбаченим глобальним катастрофам. Молитва – це найсильніше пом'якшення, і коли вона відмовляється від імені інших, на неї буде дана відповідь. Хоч я задоволений тими, які мають сильну віру, я все ще боюся за тих, які противляться моєму божественному світлу, істині. Багато людей зараз блукають по світу, наче в заціпанінні. Ніщо не приносить їм миру, ніщо не приносить їм радості. Жодна кількість матеріального комфорту не полегшує їхнього болю. Їхні порожні душі є загубленими. Будь ласка, моліться за них. Моя дочко, будь ласка, молися за мого вікарія, папу Бенедикта, тому що він оточений масонськими силами, які зараз докладають всіх зусиль, щоб змістити його. Ці злі сили проникали в мою церкву з часів Другого Ватиканського собору, і вони розбавили моє вчення. Було прийнято багато законів, які ображають мене, особливо уділення моєї святої Євхаристії мирянами. Відсутність поваги до мене і до мого предвічного Отця через нові закони, введені для сприяння сучасному суспільству, змусила мене плакати від смутку. Найсвятіша Євхаристія повинна прийматися на язик і не бути забрудненою людськими руками. Але це саме те, що зробили мої висвячені слуги. Ці закони не були затверджені мною в дусі. Моїх висвячених слуг повели шляхом, який не відповідає вченню моїх апостолів. Сьогодні моє таїнство сприймаються не дуже серйозно, особливо тими, які шукають таїнств шлюбу і першого святого причастя. Подружня присяга є дуже серйозною, бо пам'ятайте, що вона є таїнством і здійснюється в присутності Бога Отця. Але для багатьох все крутиться навколо матеріалізму і зовнішніх атрибутів. Багато тих, які приймають таїнство шлюбу, згодом не визнають його важливості. Багато так легко ламають складену присягу. Чому вони це роблять? Чому тільки на словах підтримують цей найсвятіший союз, щоб розлучитися незабаром після цього? Це насмішка над одним з найважливіших союзів, благословених рукою мого предвічного Отця. Багато людей не звертають уваги на волю мого Отця щодо того, що жодна людина згодом не повинна розривати такий союз. Але багато людей розлучаються, що є правом, невизнаним моїм Отцем. Розлучення – це простий спосіб втекти від своїх обов'язків. Всі шлюби укладаються на небесах. Ніхто не може зруйнувати шлюб, не образивши мого Отця. Перше святе причастя. Прийняття вперше мого тіла в таїнстві Євхаристії є ще одним прикладом того, як мене зневажають. Так багато батьків не звертають уваги на важливість того, щоб їхні діти отримували хліб життя. Вони більше піклуються про те, наскільки добре одягнені їхні діти, ніж про чудесний дар, який вони отримують. Цей дар приведе їх до спасіння. Однак матеріалізм, який оточує цю подію, не має нічого спільного з їхніми душами. Для мене найсумнішим є те, що цим малим дітям про мене не розповідають. Любов, якою відчуваю до малих дітей, всеосяжна. Коли вони приймають святу Євхаристію з повним усвідомленням того, що вони приймають, тоді їхні душі стають чистими. Чим більше вони прийматимуть мене в такий спосіб, свідомо,
тим сильнішою буде їхня віра. Пам'ятайте, що без таїнств ваша віра слабшає. Через деякий час, якщо ваша душа позбавлена моїх особливих благословень, вона впаде у сплячку. Уся віра в мене і мого предвічного Отця поступово зникне, і залишаться тільки крихітні проблиски визнання, яке час від часу спалахуватиме. Поверніться до мене через таїнство, проявіть належну повагу до таїнств, і ви по-справжньому відчуєте мою присутність знову. Пам'ятайте, таїнства існують не просто так, тому що вони є поживою, необхідною для вічного життя душі. Без них ваша душа помре. Я люблю вас усіх. Будь ласка, прийміть мене у відповідний спосіб, поважаючи таїнства, які дані вам як дар від Бога, всемогутнього Отця. Ваш люблячий Спаситель, Цар людства, Ісус Христос.